Хороша така вийшла хороша динамічна гра, фактично без середини поля і швидким переходом з оборони в атаку у виконанні обох команд. Нам не вистачало свіжості. Особливо це було помітно у другому таймі, коли було багато технічного браку в таких ситуаціях, коли наші футболісти не мають права цього робити. Намагались організувати атаки через фланги, були хороші виходи, але останній пас сьогодні підводив нас. Ми пропустилися на одну помилку більше, і Олександрія здобула перемогу. Ця фізична підготовка, яка протягом вже багатьох років у нас існує, особливо цей фундамент, який ми заклали взимку, і продовжили влітку на болгарському зборі, дійсно показує, що команда виглядає досить пристойно, граючи з такою командою, як «Динамо».